30 серпня, час новин на 34-му телеканалі. У студії Лейла Басова. Вітаю вас. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Рвонуло, щойно рушив з місця. У Першотравенську вибухнула машина очільника місцевої поліції. Все сталося вранці. Чоловік встиг проїхати кілька метрів, перш ніж в авто спрацював вибуховий пристрій. Минулось без постраждалих, слідчі розглядаються як замах на правоохоронця і вже відкрили кримінальне провадження. Попередньо встановлено, що начальник Першотравенського відділення поліції сів у власний автомобіль, який був припаркований поряд з його домом, завів його та за 30 секунд стався вибух невстановленого предмету. За попередніми висновками вибухотехніків, які оглянули місце пригоди, вибухнула граната РГД-5. А двох поліцейських у Кривому Розі спіймали на хабарі. Вони вимагали 15 тисяч гривень. За це обіцяли закрити справу про крадіжку. Правоохоронців затримали на гарячому, коли їм передавали частину грошей. Зараз корупціонерам готують повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу. Діти врятували ліс від великої пожежі. Зайнялись сосни в Новомосковському районі на околиці села Піщанка. Дим помітили школярі, які катались на велосипедах і кинулись гасити полум'я. З юними героями спілкувалась Людмила Литвиненко. Обгорілі сосни та чорна земля – все, що лишилося від гектара лісу на околиці Піщанки. Пожежа сталася днями. Гасити вогонь взялися діти. Восьмикласник Владислав згадує, того дня катався із друзями на велосипедах. Коли побачили клуби диму, кинулися до лісу. У мене взагалі тоді не було чувства страху. Вони намагалися потушити, але вони не тушились взагалі. Питались землею їх засипати, нічого взагалі не допомагало. І ногами тушили, і все іскали, чим можна було потушити, а потім ветками почали. Самий був найкращий спосіб. Тут сильно багато диму було. Можна було надишатися. Ми намагалися так прикриватися, але не допомагало. На допомогу хлопцям прийшов місцевий екоактивіст В'ячеслав Горобець. Із собою взяв доньок. Разом вони боролися із вогнем 40 хвилин. Ще годину контролювали, аби полум'я не з'явилося знову. Я дав їм такий короткий майстер-клас, з якого боку підходити до вогню, як не надихатись диму, які засоби використовувати для того, щоб швидко загасити, і які саме очаги, перш за все, треба подавити для того, щоб вогонь не поширювався. Чоловік каже, пожежі у цьому лісі трапляються часто, бо відпочивальників багато. Дехто підпалює навмисно, хтось необережно поводиться із вогнем. Пояснює, рятувальників не викликали, адже проїхати сюди доволі важко. Оце звичайний такий набір пожежника-волонтера, який дозволяє швидко загасити степову або навіть лісову пожежу. Це звичайні гумові чоботи, які захищають ноги, це маска для обличчя, яка захищає від жару, і звичайний садовий оприскувач. Розповідати рідним про свій героїчний вчинок школярі не поспішали, каже пані Наталя, що син рятував ліс від пожежі. Жінка дізналася із соцмереж. Я сначала начала переживать, а потом взяла гордость, как бы, если бы, я думаю, они вовремя не успели, могло бы пойти, катастрофа была бы, я думаю, не маленькая. Он уходит гулять, и не знаю, теперь каждый раз думаю, а вдруг там где-то там тушит пожар или еще что-то, уже какие-то мысли лезут в голову, как бы, звоню чаще теперь и узнаю. Самі хлопці переконані, тікати від пожежі не будуть і наступного разу. Людмила Литвиненко, Богдан Пападін. Деталі. А школяр із Кривого Рогу взявся боротись з наркотиками. 13-річний Данило Федько замалював майже 600 написів з рекламою психотропів. За це його нагородили грамотою поліцейські. Сам хлопець не вважає свій вчинок героїчним. Каже, це справа кожного, кому не байдуже майбутнє міста. 2,5 мільйона гривень на паркан у середмісті Дніпра взялись оновлювати чавунну огорожу. Стару на проспекті Дмитра Яворницького з'їла корозія, і її вже демонтували. Новий паркан виготовляли на замовлення. За дизайном він точна копія історичного. До Дня міста комунальник обіцяє встановити 200 метрів огорожі. Бюджетных денег под это мероприятие использовано не было и не будет. Значит, все деньги, которые будут идти на восстановление этого забора, были получены с предпринимателей за счет того, что они платят деньги на КП «Благоустрой» за размещение своих киосков, ларьков.
Українки в хіджабах, а українці в кіпах та тюрбанах. Фотографуватись на паспорті у таких головних уборах дозволено законом вже з 6 жовтня. Це стосується і усіх інших документів, які оформлюють у міграційній службі. Така постанова прийнята згідно з вимогами ІКАО, Міжнародної організації цивільної авіації. І це всі новини у випуску. Наступно 18:30. Якщо маєте важливу або цікаву інформацію, телефонуйте на гарячу лінію деталей. Пишіть нам у Viber і Telegram. До зустрічі в ефірі.